горячие уголечки. Горячие уголечки. Три перепела из ларца одинаковые с лица. Туда, сюда нельзя. Надо решетку сюда поставить, чтобы они не выходили. Тут у меня живут пацаны. Бурдари, тільки чогось їм тут устроилась світомузика. Не можу понять, що там з контактами. Азбука Морзе. Вам, мальчики, тут світомузика? Да? Світомузика у моїх маленьких петушков. Да? А лапки які гарячі. Хто брав перепілочку в руки, прийдя з вулиці в перепелятник. Кормушка вже з'їдена. Съедена, вода есть. Аквариум съеденный. Так, ну что ж, это все хорошо. Это все хорошо. Тут у меня находятся петухи. Все, что могли отсортировать. Тут они находятся в таком состоянии с светомузыкой. В самом нижнем брудере. Тут температура чуть пониже. Пониже, но работает циркуляция воздуха, вентиляция, приточка, точка, то есть воздух ходит, а больше он ходит, да, внизу. Значит, воздух для них максимально чистый, хороший. Находятся они сейчас у меня на вот такой вот сетке, сантиметр на сантиметр, да. Очень хорошо сейчас пересортировка. Я люблю эту работу, но она очень и очень требует много времени, так как перепелайки у нас инкубировались 25 декабря, отсортировались на яйцекладку. Перепелайки инкубировались 6 января уже 2024 года. И перепелайки инкубировались у нас 18 января 2024 года уже тоже пішли на брудер, как раз на верхний этаж цього брудера. Вот. И сейчас у нас в хозяйстве, сейчас лично у меня для перепелов происходит плановая работа, такая как сортировка птицы, вес птицы и так далее. И куда ты упав? И куда ты шлепнулся? Куда ты шлепнулся? Хорошо, каже, что не высоко, не разбився, да? Что не высоко, не разбився. Так, и еще хотела что добавить. Это пацаны. Часть из них будет отобрана на племя, а часть из них будет забой на мясо. Будет в 2 месяца. А это будем говорить десь после 20 февраля. Сегодня у нас 6 февраля, у этих петушков есть шанс развиться, показать себя с лучшей стороны, да, показать себя как племенный материал и остаться на длительную жизнь в моем хозяйстве. Ну а та птица, якої 6, 7, 8 месяцев, піде замена тим курочкам и петушкам, піде новое поколение. В моем хозяйстве перепел живет чуть больше обычного, так как я сама веду племенную работу перепела. Это мой перепел. Я говорю во многих видео, что это лично мой перепел. Я сама веду над ним селекцию. Так что приобретая у меня, к примеру, инкуб яйцо, говорить, указывать, что у вас гігант, у вас бройлер, ви не маєте ніякого, не можу сказати права. Право у вас є, но якщо ви берете птицю в хазяйствах, де хазяїн указує, що у нього там білий гігант або у нього бройлер, то ви можете так же саме і акцентувати. Це техасський м'ясний перепіл. Перепіл м'ясного направлення. Що ти вдавився? Дивлячку пий. Убігати не треба. Сюди на брудер поставить
така решетка у мене була. Вони мене могли бачити, я їх могла знімати, але вони не випригують. А зараз відкрила, вони можуть випригнути. Так, по петушкам, так як производилась сюди сортировка петухов. Курочки віддельно, петушки віддельно. По датам я сказала, ви можете вже посчитати, який їх возраст. Тут є достойні екземпляри. І в половозрілості теж. Як ми бачимо, тут знаходяться самі петухи. У них ні у кого спини не подерті. Ні у кого спини не подерті. От ви бачите, всі спини цілі. І їм скільки? Якщо 25 декабря, там будемо вважати 6 днів, 31 – це январ, 37 днів, і сьогодні 6 февраля, 43 дня. 43 дня. Так знаходиться птиця, вона вся нормальна, я маю в виду по спинам, ніде не подерта, не обдерта, хоча тут знаходяться самі мальчики, без курочок. Ну що ж, подивлюся до цієї азбуки Морзе, до цієї їхньої світомузики, що там з контактами, може бути, впливати їм на їхнє зріння може не впливати, але в приміщенні є освітлення. От бачите ви навіть, да, як освітлення сюди падає, але якщо я закрию дверку через решеточку, їм буде все одно просвіт. Так, по кормам. Кормами кормимо. Гровер самодільний я роблю. Мені не треба їм зараз наганяти м'ясо, це не забой. Це птиці, якою буде братися племінний матеріал. Остатки підуть на м'ясо. Так що, якщо ви, наприклад, вирощуєте перепіла на м'ясо, то корм там, відповідно, зовсім другий. Ви можете додати більше составляючих або кормити спеціалізованим кормом для птиці на забой на м'ясо. Понятно, що в такому возрасті вже можна їх і забивати. От хто забиває, цим виігрує в ценнике на м'ясо. Тобто він довше їх не кормив, але у мене, ребята, зовсім друге направлення. Мені треба создати племінне поголов'я, але учитувати всі нюанси по роботі. Забой буде производитись ближе к двум місяцям. Точно не можу сказати, тому що ми самі розуміємо, що це у нас весна. Но желательно, если велика партия, забивать в 55, начинать бы дней и 60-62 дня завершать. Хорош петушок, только нема у него лебешка. Так, прикрываем двери и идем кормить остальную птицу.